Подожди, дай разрешение сначала. Так, делается спуск. Поставьте. Такі регламентні роботи вони проводять кожного тижня. І це тільки тому, що знаходяться в зоні відведення. Коли гармата працює, чистити ствол доводиться значно частіше. Потрібно чистити кожен день, коли йде активна робота, тобто коли йде стрільба. Тобто ми день стріляємо, є у нас там хвилинка, тобто ми проводимо технічну підготовку. Максим служить з 2009 року. Каже, що з дитинства мріяв стати військовим. Можливо, тому, що виріс у військовому містечку на Дніпропетровщині. У 2009 році починав службу, це була строкова служба. Півроку я був у танковому батальйоні, потім в мене не було учебки і перевели до артилерійського підрозділу. Там був на посаді старший навідник і звільнився у 2010 році і через 3 місяці підписав контракт і так і залишився в своїй батареї вже по теперішній час. Служба в артилерії юнака захопила. З тих пір він пройшов шлях від солдата до штаб-сержанта. Всі ці роки служить Богові війни. Сам Максим високопарних фраз не вживає. Про артилерію каже просто. Дуже важливо. В 14-му році моя батарея стояла, прикривала Донецький аеропорт. Найбільше запам'ятався Максиму саме початок війни. Напевне, самий найяскравіший момент – це був 6 жовтня 2014 року, коли нас тричі за день накривали градами. Ми вийшли на роботу, стали, зорієнтувалися і десь через півгодини нас накрили пакетом одним. Потім ми знову перемістились на інше місце і нас тоді теж накрили. Тільки накрили вже... У нас там був польовий лагер. Тоді, в 14-му році, наші артилеристи в боргу не залишилися. Гатили по повній. На той час, вроді, за батареєю було 9 танків. Тобто накривали, це в районі Донецького аеропорту було знищено 9 танків. Щоб досягти таких результатів, довелося важко працювати, в прямому сенсі слова. Тяжка праця, тому що снаряди в нас дуже важкі. Тобто у нас один снаряд важить 43 кілограми. Тобто 14-й рік активна фаза в нас була, це батарея стояла в полі, у нас на той час була 6-ярдійна батарея. І приїжджали до нас фури длінноміри, і потрібно було всі ці фури, тобто кожен день приїжджали, і потрібно було всі ці фури розгрузити. Але техніка без людей – це купа металобрухту. В артилерії дуже важлива командна робота. Все залежить від роботи топогеодезіста, роботи екіпажа злагоджена. Тобто це колективна робота. Якщо хтось один зробить помилку, то звісно, що САВО не туди попаде. Тому саме роботі з особовим складом Максим приділяє велику увагу. Каже, зараз трохи легше. А от на початку війни доводилось вчити людей з колес. Перша хвиля мобілізації була в бригаді і підготовлених взагалі не було. Тобто люди були набрані хто звідки. І у нас тоді 1,5 місяця було зборів. За ці 1,5 місяці ми навчались. Передаючи свій досвід молодим, Максим і сам вчиться, бо планує і надалі продовжувати кар'єру військового. Я зараз отримую вищу освіту, вже 4-й курс. І планую потім, зараз треба закінчити ще навчання і потім планую стати офіцером. Це все попереду. Отримання диплома та офіцерського звання, зустріч з доньками та молодою дружиною після ротації. А наразі Максим з побратимами навіть під час професійного свята не забувають тримати зброю на поготові, щоб вчасно дати відсіч ворогові.